Зазвичай люди ставлять до власного транспорту вельми конкретні вимоги. Комусь із нас потрібен лише простий і гарантований засіб дістатися будь-де і будь-якої миті. Інші потребують менш практичних речей – шалених прискорень та гострого запаху розпечених гальмівних колодок, романтичних захоплень та можливості повернути назад власну юність. А комусь просто дуже потрібен справжній друг – такий, щоб на все життя. Однак існує інший шлях – отримувати від власного авто усе, що вам заманулося цієї миті. Подорожувати з комфортом і отримувати задоволення від водіння. Закохуватися, пишатися, дружити. Звичайно ж, для цього потрібен особливий автомобіль. І він вже існує. Розроблений німецькими інженерами BMW X4 став найновішим продуктом американського заводу компанії у Південній Кароліні. Принаймні до того часу, поки на конвеєрах Спартанбурга не з'явиться вже анонсований флагман родини X-карів BMW X7. Та поки цього не сталося, в центрі уваги автомобільної спільноти залишиться доволі компактний представник преміального сегменту Sport Activity Coupe. Новий BMW X4 отримав характерний стрімкий силует, який натякає на спільні гени з оновленим X6. В них обох лінія даху стрімко спускається від зони кокпіту до аеродинамічного козирка на кришці багажного відсіку. Обидва мають розірвану на задніх дверцятах бічну лінію, яка виграшно підкреслює масивні арки задніх коліс, натякаючи на неабиякий темперамент. Тож не дивина, що врешті BMW X4 не просто здається потужним автомобілем, він справді таким є. Зараз буде цілком доречним нагадати, що задоволення від водіння залежить не лише від кількості кінських сил. Запорука позитивних вражень, заради яких, власне, будують такі автомобілі, лежить безпосередньо в основі X4. Наразі йдеться про фірмову систему повного приводу X-Drive. Саме тут можна було б зробити невеличку паузу для саркастичних зауважень відносно шансів розкішного автомобіля класу Sport Activity Coupe потрапити на позашляхову ділянку варту витрат на систему повного приводу. Однак ми вже давно переконалися, що система X-Drive – це дещо більше, ніж просто можливість гукати на допомогу трактор чим пізніше. Для водія BMW X4 вона, скоріше, буде гарантією швидкого та впевненого руху за будь-якої погоди чи пори року. На перший погляд все доволі просто. X-Drive працює цілком автоматично і не потребує втручання водія. Розгалуджена мережа датчиків дозволяє системі постійно тримати контроль над важливими параметрами руху – швидкістю, частотою обертання коліс, кутами повороту керма і позицією педалі акселератора. З огляду на ситуацію, X-Drive перенаправляє крутний момент на ті колеса, які мають краще щеплення з дорожнім покриттям. Цей відповідальний процес виконує невеличкий вузол у роздавальній коробці. Він складається з пакету дисків та крихітного електромотора, який миттєво регулює ступінь їхнього щеплення та змінює тягу, що передається на передні колеса. Завдяки йому X-Drive не просто гарантує передбачувану поведінку авто на будь-якому покритті, але й покращує динаміку та стабільність у швидкісних поворотах. А швидкості йому не бракуватиме. Виробник запропонував потенційним власникам нового авто можливість обирати серед 6 силових агрегатів – 3 бензинових та 3 дизельних. Усі без винятків мотори обладнані турбонагнітачами Twin Power Turbo. Саме їм нове авто завдячує сполученням задирикуватого характеру і вельми стриманого апетиту до пального. Цікаво, що найбільшою потужністю BMW X4 забезпечують саме дизельні агрегати. Виготовлений цілком з алюмінію дволітровий турбодизель версії X-Drive 20D видає 190 кінських сил, споживаючи трохи більше 5 літрів тяжкого палива навіть у парі з автоматичною коробкою передач. Вартий уваги й 3-літровий мотор потужністю 258 коней, здатний розігнати авто до сотні за 5,8 секунди. Однак на вершині лінійки варіант X-Drive 35D з несамовитим шестициліндровим турбодизелем, 313 кінських сил, 630 ньютон-метрів тяги, розгін до сотні за 5,2. Будь-які коментарі просто зайві. Більше вражає, хіба що інформація про його апетит
6 літрів дизеля на 100 кілометрів. Крапка. Бензинові силові агрегати X4 обладнані системами безпосереднього впорскування пального, управління валами газорозподільного механізму Double Vanos та безступеневим регулюванням ходу клапанів Valvetronic. Тому навіть базовий дволітровий агрегат версії X-Drive 20i видає 184 кінські сили та 270 ньютон-метрів крутного моменту. Він розганяє майже двотонний автомобіль до сотні за 8 з невеличким секунд, витрачаючи у змішаному циклі близько 6 літрів на 100 кілометрів подорожі. Дещо активнішу динаміку пропонує 4-циліндровий турбомотор версії X-Drive 28i. 245 його коників розганяють автомобіль до 100 кілометрів за годину за 6,4 секунди. Ну а 6-циліндровий турбомотор X-Drive 35i – це просто пісня. 306 кінських сил та 400 ньютонів крутного моменту вистрілюють X4 до сотні за 5,5 секунд. Середня ж витрата бензину становить несерйозні 8,3 літра. А зараз перед вами акустична лабораторія BMW. До речі, найбільша в Європі. Ми тут для того, щоб наостанок ви змогли почути голос нового BMW X4 у версії X-Drive 35i. Тож, годі базікати. Давайте просто послухаємо.